Після дуже довгого побуту поза межами України я вперше повернувся на рідні землі . Багато наслухався, бо це були ще часи жорстокі. Наслухався про переживання, про переслідування, про терпіння людей. І цілком природно був я пригноблений. Але сталося так цілком випадково, що якраз в цей час в Національному музеї у Львові відкривалася виставка, і мене також запрошено. І так на тому відкритті, застановляючись властиво, що діється в музеї, на виставці, я усвідомив собі, що людина, хоча вона здібна творити багато лиха, вона ще більше здібна прагнути до добра, прагнути до краси. І оскільки в її силах творити ту красу, творити то добро.